Привіт. Айрон, дякую. Я шарю. Я знаю, Мішанько. Там у мене було таке зараз штрека. Зараз штрека. Штрека? Чи ж кого ти приглашаєш там? І що взагалі, ти бачиш таке, пишеш, типа, тобі не відповідають. Саїд, хелло. Привітики, моя квіточка, як ти? Відпочиваєш, п'єш пивко. Добре, дякую. Курив дуже, дякую. Айрон. Ти сікуєш?